Ну, за тарифи належить відповідати представниці уряду. Олена Шуляк, представниця Кабміну у Верховній Раді, гостя нашої програми. Пані Олено, радий вас вітати. Доброго вечора. Ну, дивіться, уряд дав можливість знизити цифри у платіжках десь на третину, як повідомлялося. До 30%, да? Дійсно так. Проте це зробили, як ми бачимо, не в усіх містах України. Чому так сталося? Та чи буде Кабмін перевіряти на цих місцях, де не відбулося зниження, причини? А на сьогодні дійсно уряд прийняв постанову 1082 ще в минулому році, яка дає можливість переглянути тарифи і надала певний інструмент органам місцевого самоврядування. Саме органи місцевого самоврядування та НКРЕКП є відповідальними за встановлення тарифів. І органи місцевого самоврядування отримали такий інструмент і можливість переглядати тарифи. І на сьогодні 124 міста вже приєдналися. В нас в уряду є певна статистика, що відбувається в Львівській, що відбувається в Київській, в інших областях. І в залежності від того, саме в якій місцевості, є там певні перерахунки, починаючи від 80 гривень, якщо однокімнатна квартира. І навіть є такі суми, як 600-650 гривень за трьохкімнатну квартиру. Тобто вже в платіжках всі ці перерахунки є, можна їх побачити. Тарифи не змінилися, тому не потрібно шукати в платіжках, що змінилися саме тарифи, а окремою строчкою в платіжці йде саме така зазначення, що згідно такої-то постанови зменшується сума з такими-то коефіцієнтами, і все це відображається на загальному розміру відповідної сплати. Перевірки там, де не знизили, будуть все ж таки? На сьогодні декілька міст відмовилися переглядати. Я думаю, що відповідальність уряду також полягає в тому, щоб намагатись зробити все можливе для того, щоб всі громадяни України, щоб ми всі мали таку можливість сплачувати менше за опалення. Тому, з одного боку, уряд не може тиснути на органи місцевого самоврядування, тому що в нас відбулася там певна децентралізація, але з іншого боку, відчуваючи відповідальність, я думаю, що і платіжка, ну, тут і громада, суми. Ми можемо порадити громадам бути і громадам обов'язково, але всі на місцеву владу. Всі події, які відбуваються стосовно перегляду сум в платіжках, вони знаходяться у фокусі уваги уряду обов'язково. Тема гаряча цього тижня, та й не тільки цього, це зарплати міністрів та чиновників. Президент доручив, ми бачили, прем'єру розробити нову систему виплат для посадових осіб. Чи вже почали розробляти, хто буде розробляти, якою може бути ця система? Ну і взагалі, ваше особисте ставлення до цієї скандальної теми? Дійсно, президент поставив таке доручення прем'єр-міністру Олексію Гончаруку. І на сьогодні сам і Олексій Гончарук, і кабінет, і міністр кабінету міністрів пан Дубілет вже розпочали роботу для того, щоб переглянути взагалі концепцію, яка стосується оплати праці всіх, хто працює в публічному секторі. Це не тільки стосується міністрів чи їх заступників, але й державних службовців і працівників державних підприємств. По-перше, планується розробити концепцію, яка б обов'язково включала справедливе формування заробітної плати по відношенню до всіх оплат праці українців. По-друге, це дуже серйозне питання, воно дійсно знаходиться у фокусі уваги і президента, і уряду, і воно точно також не буде випущене. Обов'язково будуть переглянуті принципи нарахування надбавок, принципи нарахування премій, і прив'язані вони будуть до результатів, до показників ефективності. А якщо говорити про те, що відбувається взагалі у нас на ринку оплати праці наших державних службовців, взагалі і на ринку, не на ринку, а, скажімо так, і оплати бюджетних працівників, бюджетних установ, і оплати пенсій. Це для українців таке болюче питання. І, на мою особисту думку, всі українці заслуговують того, щоб оплата і пенсії були гідними. І якщо ми говоримо про зарплати міністрів і їх заступників, то на сьогодні це, ну погодьтесь, це перший уряд за 28 років, який чесно заплатив офіційну білу заробітну плату, який показав її, оприлюднив. І я думаю, що саме така практика, вона буде
подовжуватись, і ми будемо бачити всі дані, всю інформацію, хто скільки заробляє. Тому що цей уряд, він не хоче отримувати хабарі, він не хоче отримувати зарплатню в конвертах, він не хоче отримувати певну винагороду для якихось там певних вирішення проблем і таке іншого. І для мене це є такий певний перший крок, як у всьому цивілізованому світі, в європейському світі відбувається оплата таких публічних осіб. Ви розумієте, що після таких заяв, ну, від урядовців вони теж лунають, якщо за кілька місяців нашим міністрам не підвищать заробітні плати і не буде звільнень, які висновки зроблять українці, що хабарі почали брати? Ви знаєте, ну, це так, ремарка до слова, можна не відповідати навіть. Ну, просто такими заявами урядовці, напевно, роблять і собі трохи дивіться, ми 28... і ставлять себе, знаєте, 28 років, вибачте, 28 років ми чули тільки гарні слова, красиві фрази, і ми не задавали питання, а скільки зарплата у міністра, а чи він отримує там буквально декілька тисяч, а чому він тоді їздить на шикарних автомобілях, проживає в шикарних будинках. Нагадували той анекдот, знаєте, так, як про завгоспа, який під час оформлення на роботу здивувався, що йому ще й зарплату будуть на цьому місці платити. Ми обов'язково продовжимо з вами розмову, але вже за кілька хвилин. Ми і надалі будемо стежити за цією ситуацією, оскільки людям в Ірпені отримати адекватну відповідь від влади просто неможливо. Місцеві чиновники ховаються і від нас, журналістів. Тож ми звернулися із інформаційним запитом до нової влади області, аби там провели перевірку ірпінських забудов. Зокрема, завітали і до героїв нашого сюжету на вулиці Давидчука. Ну, можливо, увагу уряду допоможе до цієї проблеми привернути наша гостя. Ми продовжуємо розмову з Оленою Шуляк, представницею Кабміну у Верховній Раді. Пані Олено, у нас конкретна історія, ми подивились, так? Люди беззахисні. До влади рівня Кабміну їм дуже далеко. Що їм робити? Як захищатися? Чи коли влада створить ефективну систему реагування на випадки ось таких зухвалих забудов? Ситуація, наприклад, яку ми бачили в сюжеті, вона не нова для України. Київська область, Київ, Дніпро, Одеса. Ми кожен день чуємо новини про незаконні будівництва, про те, як порушуються і права тих людей, які вклали гроші в таке будівництво. І на сьогодні дійсно Державна архітектурна будівельна інспекція, яка була навіть створена для того, щоб належним чином здійснювати архітектурний будівельний контроль, яка повинна реагувати на всі такі випадки, яка повинна робити все можливе для того, щоб незаконні будівництва взагалі не можна було в Україні зараз здійснити. Зараз вона часто густо закриває Вона перетворилася, я це називаю, в інспекцію з будівництва корупції. І оця корупція, вона заважає, ну, взагалі там затьмарює очі і надає можливість використовувати незаконні схеми для того, щоб забудовники будувалися. 17 січня прем'єр-міністр України Олексій Гончарук проводив велику нараду з забудовниками. Приїжджали забудовники з багатьох областей України. І, ви знаєте, всі піднімали одне і те ж саме питання. З одного боку, ДАБІ перетворилися на корупційний орган, який вимагає і у доброчесних забудовників хабарі, а з іншого боку, потерпають звичайні мешканці, тому що ці незаконні забудови, вони ростуть як гриби, і ніякого впливу від звичайного громадянина немає. Тому достеменно вже ясно, що в такому вигляді, в якому існує зараз ДАБІ, вона існувати не може. Повинно переглянути взагалі її функції і створити, якщо потрібно буде, створити взагалі новий орган, який буде опікуватися питаннями контролю, з новими підходами. А стосовно того, як долати корупцію, нещодавно був прийнятий закон, який стосується створення в Україні єдиної електронної державної системи в будівництві. І, на мій погляд, немає нічого кращого для боротьби. Це прозорість і публічність. Якщо всі документи, всі процеси перевести в електронний вигляд і в цифровий вид, то і відкрити доступ для громадян, то вже 50% подолання корупції буде здійснено. Ну що ж, а поки залишається, поки це все буде втілене у життя, поки що, напевно, журналістам залишається захищати людей у подібних випадках, стукатися до влади. Ну, принагідно, я можу і вас попросити допомогти мешканцям Ірпеня. Все ж таки, ви вхожі до Кабінету міністрів. Якщо у вас буде таке бажання, то ми з задоволенням поділимося усіма документами, які у нас є. Добре, з задоволенням передавайте документи. Тому що люди дійсно у скруті. Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час. Сьогодні завітали до нас. Олена Шуляк, представниця Кабміну Верховній Раді, відповідала на мої питання.